на молитві, чекаючи спасання Святого Духа, якого обіцяв нам Ісус Христос сьогодні. Збираємося тут, в этой глубокой святыне, как просить дар Духа Святого, просить ласку святанской послуги для двух наших братов, для диаконов Іллі і Євгенія, які сьогодні мають отримати святанське посвячення. Великая потеря, значная потеря. І хоч відбувається у таких умовах неординарных, скажем так, тим не менш просимо этой ласки витривалості для їх на этой дорозі, на яку Пан Бог їх покликав і на якої їх сьогодні прагне умацувати, доручаючи уділ у этой місії, якою мав сам Ісус і має сам Ісус Христос, святарської, наставницької і керівничої. Нехай Бог умацовує і будемо просити для этой ласки витривалості на этой дорожі, как были верными и отданными слугами Костелу и Богу. Вельми сердечно вітаю на этой урочистості всіх прибулих. На початку святарові сердечно вітаю отця Архимандрита, Гайка, візитатора для греко-католиків з Білорусі. Вітаю всіх святаров, представників Церквської курії, отцов Мар'яну, бо наш брат Ілля належить до супольності Мар'яни, тому всіх отцов, які приїхали на цю урочистість святаров з нашої Вітебської дієцезії. Є шмат, але дякую тим, хто прибив до Йосі. Вітаю сердечно самих батьків і Андрея, і Євгенія, і Іллі. На жаль, тата, який одійшов до вічності, і напевно присутний духовний, молиться сьогодні за свого сина. Вітаю вас, дорогі парафіяни. Дякую вам сьогодні за вашу присутність. Прошу і в часі цієї літургії заховати всі ці міри безпеки, і молитися, охвяровать эту святую коммунию, охвяровать своей молитвой за двух наших новых святоров, які мають сьогодні в гості у святарське служення у католицькому костелі нашої диєцезії. І на початку в этой Евхаристии перепросим Бога за наши грехи, за наши заболевания, слабости, как мы могли угодно удельнить у наисвятейшей Ахтя. Споведаюсь Богу всему и вам,
який ти обов'язок згодно з твоєю волею, как своєю послугою і життям у Христі, помножали єди твою славу. Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, який з тобою живі і владарить в єдності Духа Святого, Бог про все віки вічні. Читание книги пророка Єремії. Скеровав до мене Пан Слово, кажучи: «Раней, чим сформував Тебе по улоні, я познав Тебе, і раней, чим Ти вийшов з лоня, я святив Тебе, установив Тебе пророком для народу». И отказал я: «О, Пане Боже, я не умею говорить, бо я еще дитя». Але Пан сказал мне: «Не кажи, я дитя, бо до всіх, до кого я пошлю тебе, пойдешь, и все, что загадаю тебе, скажешь. Не бойся их, бо я с тобою, как продавать тебе», сказал Пан. И вытянул Пан руку свою, и докранувся до устав моих, и сказал мне Пан: «Вось я уклав слово мое у устны твои». Это Слово Божие. Аллилуйя.
Иисус сказал своим учням: «Вы соль земли. Коли ж соль стратить смак, то чим посолишь яе? Яна уже ни на что не придастся, хіба что выкинуть яе вон на потоптание людям. Вы святло свету. Не може сховаться город, який стоит на вершине горы, и запаливший светильник не ставить его под посудиною, але на свечнику, и светить усім, кто в доме. Нехай святло ваше так светить перед людьми, как яны бачили ваши добрые учинки и прославляли Отца вашего, який в небесах». Это слово Пана. Цяпер розпочинається обряд посвячення. Кандидати до святарства стануть перед біскупом і підтвердять свою присутність. Затым прогучить просьба до біскупа о посвяченні і признанні кандидатів годними прийняття сакраменту святарства. Затым біскуп промовить гомілію до всіх нас і скаже душпастерське наставлення для кандидатів, які отримають сакрамент святарства. Нехай падыдуць тыя, хто будзе прымаць пасведчанне ў прэзбітары. Яўген, сын Васіля Айдана. Присутнічаю. Ілля, сын Михаіла Литвін. Присутнічаю. Дастойны ойча, матері святы касцёл, просіць пасвяціць гэтых нашых братоў у прэзбітары. Ці перакананы ты, што яны годныя гэтага? Паводле апытання вернікаў і меркавання адказных за падрыхтоўку кандыдатаў, сведчу, што яны прызнаныя годнымі гэтага. З дапамогою Пана Бога і славу нашага Ісуса Христа выбіраем гэтых нашых братоў у стан прэзбітараў. Дзякуем Пану Богу. Нехай святло ваше так светіць перед людьми, каб бачили ваши добрые учинки и хвалили Отца нашего, який есть у небесах. Уважаемый отец Сергей, дорогие святары, дорогие сестры, законные, дорогая семья наших кандидатов до святанства, такие диаконы, дорогие братья и сестры в Христе, сегодня эта парафия, весь наш костел на Витебщине, проживая жнёслую, радостную княгиню, радостную потерю, еще двух молодых святаров мають увайсці принять на себе вот эту посту, так важную, жнёслую, так потребную кожному человеку. Напевно, до гэтага быў свой час падрыхтоўкі. Яшчэ раней, так як сёння нам нагадвае Єремія, Бог першым яшчэ стварыў у лоне, першым даў жыццё, ужо бачыў, ужо ведаў, кім будуць. І сёння гэтую ідэю, гэты план Бог реализует. Часто кажется, что в житии человека, ранее или позднее, возникает момент, ситуация, потеря, якая делит его життя на дві половини.
да гэтаму і жыццё пасля. Сёння для Іллі, для Євгенія якраз такі дзень, які дзеліць жыццё на палову гэтай часткі. Тое, што было раней, і тое, што мае быць пасля. Вялікая, узнёслая і, скажем, рэлігіёзнасць, немагчымая для чалавека, для яго людскіх сілаў, для выканання місіі. Єремій, наприклад, що не каже: «Пані, як я пойду? Я яшчэ малы». Пан ему каже: «Не кажи, что ты малы». Рука Пана докранае вуснаў чалавека. Сёння рука Пана докранае ваших вуснаў, вашего сердца, ваших рук. И Бог укладае ў наши вусны сваім словом. І таму гэта ўжо не просто чалавек. Так застаецца узятнуць людзей, а і ўжо ў іншай якасці людей настала. Што ж трэба для таго, каб гэтую місію исполніць? Апостол Павел сёння разна загадвае, падкрэслівае, заахвочвае, просіць паступаць згодна з гэтым паклікам. І, напэўна, да гэтага рыхтаваліся. Была законная фармацыя для нашага дыякана Іллі, самаряне, якія сёння прысутныя, переживаюць вельмі моцна, бо яшчэ адзін брат, айцец стаў паходзіць в эту супольнасць у якасці святара. Наш дыякан Євгеній таксама ў сваім жыцці ў пэўным сэнсе дасведчыў это супольнае жыцця, фармацыю, нават за мяжой. І таму маем тут сёння двух падрыхтаваных да людзей. Але я хацеў бы сёння звярнуць увагу на одну неважную рэч, істотную для верующего, для послушания, да, она важная для кожного человека. И тоже, что и на что звертает увагу апостол Павел. Вельми добре зрозумів у своїм житті, у своїй послужбі. Пам'ятаємо, ведаємо, що особою був обраний християн. Може, ті, що на початку комплексував, що не мав этой можливості побачити Ісуса Христа за життя, і помажиться, важніше, що він тим не менш був обраний Богом. Перейшов нам у своїм моменті своєї якості, своє титулу, що він був грек, що він був фарисеєм, і римлянином одночасово, що вчився у Гамаліїла, найважливіший час голову. Але то, що ми можемо собі цінити, я б чим кажу, що понад усі ці якості цінить свою слабость. И тлумачит, что в ней у слабости досконалится моц человека. Что это означает? Слабость, что такое слабость? Да? Черчилль переживает слабость, раз эпидемию, она чула свою слабость. Перепрошаем Бог за наши слабости, які ведуть нас до граху. А що має на увазі апостол Павел? Має на увазі той стан чоловіка, який ён, адчуваючи своє обмежування, все своє сподівання складає на Бога. І це вельми важна реч. Ласка Божа, вчення, яке тримається до святарства, вона будує на натурі. І Бог дає чоловіку здольності, під час формації, яку пережили, наповнював чоловіку, що повинні якості мені, а його ще не пережовує. І заданням чоловіка, що означає поступати з головою покликанням, напрямую, так, просто-напросто дозволить Богу діяти про себе. Та прохожу жити, це вельми нелегко здесь.
І не перешкоджає Боже. Перешкоджає мне, біскупу, перешкоджає святарам, вам буде перешкоджати. І пиха, з того свідомим, що буде стригати не так, що на нашому гробу пише поховання. Такий наш льос. Але разом з тим маємо з цим змагатися. Єсус нам дав приклад, подає, Бог, який прийшов у цей світ, ставши подобним до нас всім, і Он обмежувавши свою постать. Будучи у постаті Божій, став послухмяним, аж до нас не став слугою, який прийшов, як мені служитель, як служитель. І отдать життя своє тіля, як я не можу. Сам Ісус нам показує приклад смирення, покори Божої Матері, ці Мар'яни, присвячають свою Москву. Заступництво Богородиці, і вона казала, великі речі учинив мені уже могутному Богу, зглянув Бог на покору своєї слуги. Бог узвишає покорних. Бог денежный образ покорных. И вот что ж тут має в этом слабость человеческая? И вот такий парадокс. Людская слабость, людские переживания имеют мощную духовность нас. И Бог будет про это попадиться, будем лучше разом покой. Да, маете над собой бискуп, маете над собой уваженных настоятелей, праз яких Бог буде ламати ваші плани, буде потребувати послухняності і так далі, і буде просто, буде понюша. Гадательная дорога. Для того, как это Божья мощь, Божья ласка действует из вас. И тому, Павел в том моменте каже, что пойти за Богом, Бог это шаленство по-настоящему. Но сегодня мы, дорогие, маем двух шаленых людей, які отважнейші пойти этой дорогой. Але это Божье шаленство. Этого Божьего шаленства сегодня потребует свет. Иисус нам сегодня про это каже. Маете быть солью для этого света, який псується вельми моцно. Ви соль землі. Єсус пригадує, що коли ця соль починає тратити смак, ну, це вже тоді катастрофа. Це вже біда. Святар, він повинен мати смак. Що не буває цей смак? Чим більше? Смак святара. Смак його духовності. Свята – это особо духовное. Видите, часом, коли мы почали переживать это отражение Костела, здесь такой мотивацией для молодых хлопцев, які летають в святарство. Я здесь это ставлю, мне это чудово бачить святара, не беруться, пам'ятаю свою ураження, бачу перший раз клерка, хто такий, хлопець в сутані, нечто космічне. Ось здесь закрадалася така спокуса по Богу, гляньте, це ж чоловік, який має условия, має умови до життя, має машину, має світна держава. И очень приятный человек керуется такой мотивацией, потому что сегодня, напевно, этого уже нема. Ну, а навіть не було то формації на простую чоловіка. Але це той момент, якого чоловік повинен позбавлятися. Не простое, що буває, чоловік був пиху. І очень не видно тому Єсус Павел, апостол Павел нам пригадує, про эту слабость человеческую, поступайте сходно с покликанием покоры. Это дар, який отримуєте сьогодні, это дар дармовий от Бога. За це не платиться. Виключний дар, великий дар, а не дармовий. Что это означает, что их не оглядывать. Этим даром не оглядывать. И он даст для послуги, а не послуги бескорыстные.
своего человека рихтуя до вечности. Раз правоверенство, раз уделение за грамоту, великая мощь, да, пробачать грехи. Пробачать дуже часто прозвучає, тому що ми читали, да, такі сповідь слухаєш такі зі свого життя, ну, хто тебе не полічив, да, поки разом считався, життя пробачає свої грехи, раз може звучається, не это робить. Мы считаем, какие это великие выключны, да. И он нормально. Не может служить Богу и мамону, не может служить мамону. Тому это речі, які нам люди не шкодують і там кажуть, що прислуговують, да, і ліпше машини, і ліпше умови. Даєш, нехай буде, ще не потрібні речі. Они ніколи не можуть статися метом. Що це біда? Это то, что повинно служить добру. И это Бог допускает. И выбирая слабых, это свет. Малых, обмежеваних. Это обмежевание у нас, вас, да, як будучи стороннього не охочує. Это того, что есть. Это того, что я шмат сам могу. Бо я тоді становлюся дуже комфортним чоловіком. І тоді я відчуваю, що я на речі, щоб розмінити інший Бог. І це вельми важливо, і це історія. І це дає духовність, да, яка дає смак моєму служенню. І люди це відчувають. І люди бачать, і внутрі шукають, а от в великій кількості святого шукають духовну особу, яка живе з Богом якраз, якою проявляє образ, якою діє Бог. И это есть та соль, которая еще меня ратує від світі. Это есть то ещадство, яке має святіти, яке хоче. То есть задание святора быть это не Бога. И вам ще не ожидаю, как это послугу. Вы имеете таким чином с Богом. Как люди, раз вас, глядячи на вас, глядячи на вашу послугу, прославляют. І я ще вельми важливо, коли це можна зробити, да? Можна прийняти спокійно своє переживання, і можна глядіти сверху, вот что без специй, розмені без специй. Ну, це тоді, коли чоловік робиться. Ісус прийшов в світ, який на початку створив з любов'ю, прийшов так само з любов'ю і кличу любов'ю. І Він дійничає, видите, покидать нас уже на свободу. Еще не нравлюсь вашему взводу, а его прямая. А часто, коли наша воля идти оборотную керунку, и воля идти не властивой дорогой, и это самое прямая. А лидер, а не обмежевывает человека. Прямая, она все-таки великая, что проявляется такая покора Бога, что он не затруднивает человека. Дорожная свобода. Чему вы любите человека? И очень ожидаю вам, как вы зразумели, как вы учитесь в этой Божьей любови. Да, яка буде вас весь шляхом випробування, шляхом терпіння. Любого терпіння не жаль за що не будуть попити. Але це дорога до сповнення свого задання, це дорога до свого особистого щастя. І нехай це буде, нехай ця послуга, яку сьогодні на себе приймаєте, нехай учинить щасливі вас, нехай учинить щасливими тих людей, до яких пользуєте. А вас, мої дороженькі, яким дякую за те, що виховали, да, і звертаючи зараз, звісно, в першу чергу, до сім'ї, і Іллі, і Євгенія, до батьків, до матері, що не переживають, віруючим, наймацніше з усіх за своїх дітей. Звертаючи до вас, дорогі парафіяни, пережили розум, бачили вже розлич дорогу, працювання тут. Але ще не зв'язку з надією на цих двох молодих хлопців.
надією, а й разом з жаданням. Жаданням ми будемо пам'ятати про те, що свята, які найбільш подадаються до випробування з покусом на насаду, і він знищить пастора, розтрушить одежа, тому що так потребує наших молитв. Тим більше той свята, якому десь там подумалося, він потребує молитв. Не служення, може це нам найчастіше приходить. Аж очень такі атаки. Ці достатково за його молюся. Чи пошло за этого человека? Что я тебе могу на эту тему не кажу? То, что я как раз это помогает нам отрывать лишь упокору, пошлу, святорам, светским людям на пост. Тех дарующих за этого человека, которого Бог покликал, и раз я Бога ел дает свою глазу, раз якого тоже привести мне дает. Потому что это важно, ключным опытом наших кандидатов, але и для учебы парафии. Для вас сегодня представники, класснейшие, еще не собрались, але для учебы парафии. С этого опыта нехай еще 2 свята будут объектом вашей молитвы. И тогда переможете. Тогда это Божье благодатство, как пошел Иисус, сбудовать в свете и станем лучшим и тут, и на этой земле. Ну, такі наші просто змагання, а не завжди зможемо перемогти, бо Єсус перемог ще. Не бойтесь, я його перемог. Коли він є з нами, то хто ж буде супроти нас? А то, що є ще двоє слуг у Його, Єсус сказав, там діяти буде слугами. Це тільки ще один повод до радості. Бог є на цій землі. Бо є дві, хто хоче йому служити, і нехай це робить у покорі, нехай це робить з радостю, нехай це робить по Божому вам, що серце жадає. Амен. Христос, якого Отець освятив і послав у світ, зробив удільниками свого свячення і посланництва апостолів і їх наступників біскупів, а я незаконно передали часто тяжара свою службу пресвітерам. Миссия их служения – передать святорам пресвитерам на уровне подчинения. Пресвитеры находятся в святарском чине, как быть супрацовниками бискупа, в исполнении апостольской миссии, доверяя им Христом. Теперь кандидаты станут перед бискупом и публично выкажут свою згоду принять поступку святарства. Затем я висылаю бискупу присягу поваги и послухняности, уклечивши и уклавши свои складенные руки в руки бискупа. Дорогі сини, першим отримати посвячення у пресвітері. Ви повинні виказати перед народом намір прийняти цей обов'язок. Тому питаюся у кожного з вас. Чи хочете ясно виконувати обов'язок святора у ступені пресвітера, аби бути рухливими співпрацовниками єпископів у керуванні Божим народом з допомогою Духа Святого? Хочу. Чи хочете годно и мудро здійснять служение слова, обвещаючи Евангелие и наставляючи у католицкой веры? Хочу. Чи хочете на хвалу Бога и деля священник христианского народа, згодно с традицией Костола, побожно, и с верою церквувати таємниці Христа, особливо евхаристичну обряду и сакраменту поєднання? Хочу. Чи хочете разом з нами просить Божої милосердності для дорученого нам народу, згодно з наказом Христа, нестомно триваючи у молитві? Хочу. Чи хочете ще міцніше єднатися з Христом, найвищим святором, який себе самого склав, а цю бездоганну ахвяру за нас, і разом з ним присвячати себе Богу для спасіння людей? Хочу з Божою допомогою. Ти обіцяєш мені і моїм наступникам повагу і послухняність? Бог, який розпочав Давидову справу,
Ці обязаешь деяцезіальному біскупу і своєму вишившому настоятелю пошану і послухняність? Бог, який розпочав тобі добру справу, нехай сам її задержить. Перед всеми важными подеями в Костеле и узвыши супольной молитвы, летание до всех святых. Летание разом с іншими уступными обрядами посвячения, такими як представление кандидата, его публичная згода на принятие святарства и присяга поваги и послухняности біскупу, свідчить об тим, що вибір кандидата був зроблений згодно со звичаєм Костьола і одночасово підрихтовує до урочистого акту посвячення, після якого інші обряди виражають і завершають здійсняєму таємницю. Подчас літання до всіх святих стоячи будемо просити про доступність всіх святих об дарах Духа Святого для кандидатів. Будем не только мовливими свідками, але й підтримаємо нашу братову молитву. Молимся наименейшее да Бога и Отца Всемогутного, как щедро наделил небесными дарами этих слугов своих, яких выбрал для виконання пресвітерського обов'язку.
святарств, каб тих, кого ми ахвяруємо тобі про посвячення, ти завсюди щодро наділяв твоїми дарами, раз Христа, Пана нашого. Наступає найважніший момент у обрядах посвячення. Паводле звичаю, який існував ще у стражденому костьолі, біскуп і жених складає руки на голову кожного з кандидатів до посвячення так, як це робили апостоли. Праз гэты жест біскуп переказує кандидату от святарства у Святим Духу. Потім усі присутні святари, які разом з біскупом ствараюць адзіную супольнасць, моўчкі складуць рукі на галаву кожнага з кандыдатаў. Гэты акт з'яўляецца знакам прыняцця да святарскай супольнасці. Пасля ўскладання рук біскуп прачытае над нашымі братамі кансекрацыйную малітву. У ёй змешчана пакорная просьба да Бога Айца аб спасланні ласку Святого Духа, так патрэбны для плённай службе ў святым касцёле. Молимся. Будь з нами, Пане Святий, що всемогутний вічний Боже, криниця человечей годности и данца всіх ласкав. Простелю досконаливается все, простелюши умацовывается. Телеутворение святарского народу, тримоцию Духа Святого установил им на розных ступенях слуху Иисуса Христа, Твоего Сына. Еще в часы Старого Заповедания узникли обовязки, установленные
Моисея и Аарона начали народу освящать его и кировать их, ты обрал мужу нижайшего стану и годности их поплечниками и помощниками в этой справе. Тому у присутности у пустыни ему называл дух Моисея парадами 70 мудрых мужов, как с их допомогою, и он мог хлеб штировать твоим народом. Так и на сынов Аарона. Ты вылил шудрую ласку дательную их яйцу, как сходно с законом достатково было святоров для принесения в скинии ахвяров, які были знаком будущих доброт. У опошние часы, святый Отче, Ты послал у свет своего Сына Иисуса Христа, вестника и первого святора нашей веры. И Он раз Духа Святого склал Тебе себе самого бездоганную ахвяру и апостолов, освященных правдою, учинил супольниками своей миссии. Ты дал им поплечников, как по всем свете, обвещали и стесняли справу избавления. Тому теперь просим Тебе, Пане, дай нам, слабым, этих помощников, яких мы потребуем у святарском служении, принятым от апостолов. Просим Тебе, всемогутный Отче, дай этим слугам Твоим годность пресбитера, обнови у их сердца духа святости, нехай это верно виконують обов'язок святарского служения другой ступени, принятый от Тебе, Боже, и прикладом своего життя сприяють виправленню звичаїв. Для нас, біскупів, нехай будуть добрими супрацовниками, как слово Євангелія, які будуть святе обвіщати про зласну Духа Святого, приносять плод у серцях людей і досягнули краю землі. Нехай разом з нами будуть вірними служителями Твоїх таємниць, как Твой народ обновлявся в раскупе отражения и живился с Твоего алтара, как грешники отрывали поеднание с Тобою, а хворые полегу. Нехай будут в единстве с нами, Пане, как просить Твоей милосердности для дорученного им народа и для всего света. Как таким чином все народы, собранные во Христе, стали Твоим одним народом и досягнули досконалой едности у Твоим володарства. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и володарить в едности Духа Святого, Бог, просусили вечные. Зараз ученый диакон, Аксент Явген, Аксент Илья, опранув на себе святарское оденье, стул, знак духовной улады и годности святарства, и орнат, який символизует приємний тяжар Божої служби. Опранутые таким чином, яны будут щодня наближаться до святого алтара, как складать евхаристичную ахвяру. Тебе, новопросвітарі, плечі перед біскупом, які намастить святий молебен и довольны. Намощение завершает удаление сакраментов и выражает знак особливого намощения Духа Святого, робивши определенным служением. Эта печатка Духа Святого так само означает полную приналежность Христу. Служение Ему назавжди. У сакраменті святарства Дух Святий освячає убраного моцей особливої ласки, яку Він приймає з метою прилади Христа у Ягоному костюлі. Простоправди приймаються повномоцтви діючи у якості представника Христа, голови костюла, у його патройному служенні святора, пророка і володара. Нехай Пан Ісус Христос, якого Отец намастил Духом Святым и Моцею, оховывая Тебе, как Ты освяжал христиан,
Нехай Пан Єсус Христос, якого Отець намасив Духом Святим і моцею, аховує тебе, каб ти освячав християнський народ і складав ахвяру Богу. Biskup подаст в руки нового пресвитера хлеб на портене и вино с водой в келиху, на знак того, что новый пресвитер уже может справовать святую Мишу, приносит святый хлеб и вино у якости тела и крови Христа, як ахвяру Бога за нас и увесь свет. После этого, узнав щирой радости, Biskup по-батьковски привітає новопосвящених святарів поцілунком з упокою. Обязание послухняности, даденное в час посвящения и поцелуем с упокою означают, что бискуп лишит нового святера своим спрацовников, сыном, братом и сябром, и что со своего Богу свята повинен выказывать бискупу любовь и послухняность. Затем новые пресвитери привитаются с присутными святерами, распоцелуем с упокою. После розпочнеться духорозлична літургія, у якої нові пресвітери разом з біскупом і присутними святерами упершиню виконають своє святарське служення. Прими дары Святого Люду, принесенные для ахвярования Богу. Усведомляй, что будешь чинить. Наследуй то, что будешь здійснять, і життя своє приподобняй до таємниці крижа Пана. Прими дары Святого Люду, принесенные для ахвярования Богу. Усведомляй, что будешь чинить. Наследуй то, что будешь здійснять, і життя своє приподобняй до таємниці крижа Пана. Супокой тобі. Супокой тобі.
учини ласкаво праздно святая Тебя, как служба Твоих обранников возослы Тебе, Господу, и приносит отрывал для Твоего костюма, раз Христа Пана нашего.
и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святыми апостолами и усіми святыми, які справедливо сподобалися Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Называемся детьми Божьими и являемся, тому осмеливаемся казать.
Милостью же Божия, примерная Господи, прием, умасуя святой Твоих и всех Твоих слуг, как поеднание с Тобою вечной любовью, я не могу служить Твою веришь, праз Христа нашего. Дякую пану Богу за нових двох святоров. Правда, зараз буде наступний, тепер буде благословенство, особливе благословенство для довгих і для всіх вас. І почнемо час у слові подяки на нашому ближньому. Позади усіх вас тут присутніх, нехай благословить Бог усемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Идите в спокое Христа. Передусім гэты вельмі радасны дзень для нас. Перадусім дзякуем Богу за тое, што умацаваў нас на шляху монашескай святарскай праклікання і полічыў нас вартым даверу, паставіўшы сабе на служэнне. Дзякуем таксама нашаму біскупу Олегу за тое, што ўдзяліў нам сакраменту святарства і за скіраванне яго на слово. Дякую так само Раїсу Михайловичу Рашковському, настоятелю нашого вікаріату Ординацького Маріану, і ксензу Миколаївичу Камовичу, пробушу в этой парафії, за молитву, за підтримку у часі нашого шляху до гэтага моменту, а так само за приклад святарського служення. Сам дякую всім святарам, присутним і особливо сакраментного життя, за молитву, за те, що в цей день разом з нами ділиться з нами гэту радість. Тому що собралась сестер, попросив больше, так сказать, по костеле, как прошу ближе, хочу кожному з вас поручить прошу, і святарам, і сестрам закону. Святая Марія, повна вас, Святая
Ці сапраўды ты упэўнены? Я кажу, так, уже перед гэтым, уже пасля гэтага уже не магу не адмовіцца. Поэтому асаблівым чынам дзякуем бацькам. А другое, што я заўважыў, што мама святара, мама аднаго святара з'яўляецца мамай кожнага святара. І асаблівым чынам я заўважыў гэту любоў ад мамы на яе. Асаблівым чынам вам дзякуем. Jeszcze szmat ludzi, dołączyła się do tego, my stali się starami. Особливим чином дякую всім родним, близьким, які за нас молилися, всім парафіянам, які так само сьогодні прийшли нас підтримати. І особливим чином ми дякуємо тим людям, які допомогли організувати свято таким пригожим. Дякуємо хору за те, що так продовжували літургію. Дякуємо міністрантам і особливим чином Олегу, який допомог організувати цю літургію. Дякуємо сестрі Людмилі і команді по приложенню костюла. Особливим чином дякуємо католицькому віснику і службам, які це все знімають. Дякуємо всім. Jeszcze raz za swojego imienia człowieckim wdzięczność Panu, który że nam pozwolił w tych grzechów, скажем, że nie jest wieczna mowa, ale wydaje się, że w wielkich konstytucjach to już ale na pewno mają radość. I z tego, że Kościół odkrywał światową radość sobie tej branki wychwała, za co jeszcze raz Wam, drogi parafianie, dziękuję. I jeszcze raz sobie uwierzę z naszym Bogiem. Szczególnie jak Mać Boże, aktywiujcie swoich dzieci na służenie Bogu i Kościołu. I pamiętajcie, że to sprawa охоты z nagrody. Na pewno nie powinni sobie długo czekać. Niechaj Bóg Wam błogosławi Waszą ziemię. Niechaj Bóg błogosławi ziemię, która pomagała podrywać informacji. Dziękuję wielu szczerze naszym świętarom. Dziękuję i siostrom zakonnym, их молитва, это той великий уклад, який ми маємо зауважаємо, що ми можемо добре розробити в цьому світі. Щиро дякую вам за вашу основу приклад, так само вашого життя, вашої віри, це важливо. Що так само маємо вчити чоловіка, дорогу. Ну і такое сказав час сказання, прошу молитви. Молитви, інтенції, ти сьогодні приймав, принаші датські вчершні інтенції всіх святаров, які вже стоять на этой покинуть Божию службу. Вот, дякую, що я раз хотел не мандры, то есть церковь говорит, потому что у него есть у нас, прекрасно еще от его слова. Слава Богу, велика. Предложил владыка еще раз этим и двумя чертами, да, повышенная качество, так само и передаю вам привитание Мачаку Александра Андрея. Покоя передаю вас и глубокое. Вишуем, конечно, Александра и Илю, и я уверен, потому что я конечно, самого владыка на початку ваше служение не складанный час, ale na pewno nie może składany, jak to czas, ale służył tutaj nie na jakiś Rosjewicz. To było, конечно, może składany służyć jak świataru. Dziękuję waszej wyborczej parafii za waszą wierność i za braciach, to jest składanej sowieckiej tradycji tu być wiernym Bogu. Ну і напевно, хто намагається таку велику місію бути працями по служінні тих поколінь святого, які зробили той складний час, керували своїм життям, певні шмати святих, благословених і твердо Мар'яну, буду згадати наших творчих мучеників.
Щиро вам дякую, що хоч погода тому ви посвятили нашого брата и диакона, а сегодня вы посвятили его на святара. Сейчас профессор не может быть высокоязычным, что бежать не позволяет, однако выказывает ту вдячность и просил уверенный веру и в теплых словах выказать эту вдячность, что на котором вы усугубляете провинциал. Отец провинциал просил сама и щиро переживать маму нашого брата святара и так само это робило щиро серце. Отец провинциал дякував за виховання і за віру, якою вложили ви в його серце. От всей суконности Марьяну викариату Беларуси, касающейся активностью, лишь будучи шефом викариату Павлушина, я хочу переживать тебе, брат Илья, за это магазинного твоего святарства. Ты, как семинарист, выказал великую охоту и прагнение евангелизовать, допомагать, съездить в Рокоса, и я поновил тебе, верю, что будешь творить так само, як свята. З великою радістю я приймаю нашу сьогоднішню святара і сподіваюся, що раніше твоя послуга буде і далі повна отданості Костелу, загробленню і містому буржуазством по послушності Богу. Віншую чистих путівні свята. Дякую, велике. Jeszcze raz всім хору препарату нашому сорту масової інформації, що веде урочистості. Wiadomo, очень здесь еще раз вам, дорогие верники, дорогие парафияне, как Бог благословляет, какая есть рождение вас, творогов, и какая-то радость, что мы еще с вами будем жить, сохраняться в наших сердцах. Щиро вам дякую, ждаю, що з вами мені вже. Ну і до наступних зустрічей, молитися, сподіваюся, що не поможемо, не розширюємо в этой парафії. Похвалю